Кадетський корпус незабаром почнуть відновлювати. Державна судова адміністрація уклала договір з підрядною організацією на виконання протиаварійних робіт. Роботи передбачають насамперед ремонт даху. Останні кілька разів горів, як наслідок, будівля руйнувалася через опади. Ремонт виконуватимуть згідно з проєктом, який члени відповідної групи представили цього літа. Спочатку демонтують згорілі конструкції, які збереглися. Спочатку ми знімаємо покрівлю, потім дерев'яні конструкції даху, укріплюємо цегляні простінки несучих стін в першу чергу, ставимо страхові опори, далі міняємо в випадку необхідності цеглу, яка вже не витримує фізичних навантажень і підлягає ерозії. Після того будується монолітний залізобетонний пояс по периметру всієї будівлі для того, щоб її укріпити. Частина покрівлі та куполу будуть монтуватися на землі. Також проведуть систему водовідведення. Завершити протиаварійні роботи мають наприкінці грудня 2021-го. Однак коли вони розпочнуться, поки невідомо. Надо дозвол на початок будівництва. Это в Киеве. Берет управление капитального строительства разрешение. И когда нам дадут это разрешение начать работу, тогда мы и будем делать. Но никак не раньше. Это уголовно наказуемо. Договор это, я не знаю, 10% от всего. То есть, ну, много чего организационных вопросов надо решить сначала. Нагадаємо, кадетський корпус – це одна з будівель ансамблю Круглої площі, побудована майже 2 століття тому. Там готували до військової служби дітей та підлітків. Останній випуск завершив навчання у 90-х. Відтоді споруда не виконувала ніяких функцій. Через відкритий доступ до кадетського він не раз горів. 24 липня рішенням Кабінету міністрів споруду передали на баланс держави. Дарина Литвак, Віталій Кваша, Станіслав Авдєєв, Пітіві.